Апаратна нарада розпочалася з виступу головного архітектора Сергія Тумаша. Він розповів про стан розробки містобудівної документації та містобудівного кадастру. Зокрема, відзначив, що головним документом в розвитку міста є генеральний план користання. Оновлення його розпочалося в 2016 році і вже в 2018 він був затверджений рішенням сесії міської ради. Також в минулому році був розроблений історико-архітектурний план міста. Виділені зони охорони культурної спадщини. В рамках генплану розроблено і план зонування міста. Відповідно до законодавства, ще таки є від містобудівної документації, це детальний план території. За весь період з 2011 року у нас по місту було розроблено більше 52 детальних планів території. У нас було розроблено детальний план на розміщення сонячних електростанцій, виробничих площ лісопильної компанії, заводу МДФ, також детальний план був розроблений буквально нещодавно, багатофункціональний комплекс з басейном по вулиці Сергія Кримського. Зараз ми їм видаємо містобудівні умови, і вони вже можуть практично отримати дозвіл на виконання будівельних робот, хоча в принципі там роботи вже ведуться. Також були детальні плани у нас розроблені по вулиці Козака, там фактично вже земельні ділянки у нас роздані, ну, всі учасники АТО, хто там був на черзі, вони там отримали земельні ділянки. Ви знаєте, це район Пошин. Як відзначив виступаючий щодо містобудівної документації, то все ведеться відповідно до законодавства. А от питання щодо містобудівного кадастру залишається поки що невирішеним. Про результати роботи робочої групи щодо аналізу та стану формування тарифів комунального підприємства «Водоканал» доповідав начальник підприємства Олексій Чиркін. В результаті роботи комісії і Житомирської комісії рішенням виконавчого комітету міської ради від 20 червня були затверджені такі тарифи на центральне водопостачання 16 гривень за 1 кубометр, це з ПДВ, на центральне водовідведення 13,90 за 1 куб, на центральне водопостачання з використанням внутрішньобудинкових систем 16,76 і на центральне водовідведення з використанням внутрішньобудинкових систем 14,56 за 1 куб. Ну, в результаті перевірки ці тарифи були зменшені на 10 копійок і рішенням виконавчого комітету затверджені 21 листопада 2018 року. Начальник водоканалу розповів, що було зроблено за півроку після затвердження тарифів. Зокрема, в Олесі ведеться робота по енергоефективності, раціональному використанню трудових та природних ресурсів. У своїй доповіді виступаючий відзначив, що зношеність мереж складає 72%. Багато чого потрібно замінити та відремонтувати. Назрілою проблемою є реконструкція очисних споруд каналізації. Посилено ведеться претензійно-позовна робота з боржниками. На засіданні було заслухано питання про роботу архівного відділу. Інформувала присутніх Наталія Башакова. На апаратній нараді піднімалися і поточні робочі питання. Ми розіслали Зінюк Олександр Артемович, Віра Петровна Віспалько торговим організаціям, кіоскам, магазинам, що біля себе поставили оці клумби, ці горшки, оці з квітами. На сьогодні тільки біля парку Древлянського стоїть, біля Вереса, молодець, швейна фабрика. Без напоминання поставили всі інші. Чи ми так не любимо ці квіти? Чи ми привикли жити в грязі? Чи нам це не цікаво? Ну що таке поставити одну клумбу і замість того, щоб купити бутилку горілки, купити оцих пару квіток і посадити? Ну це що, проблема? Напроч відсутня культура загальна. Ну, ми там розказуємо, які проводять заходи, гарні треба все. Ну елементарно у нас нема саме цього. Тому цартин пройтися по всім. В кінці засідання були підведені підсумки роботи підприємств, установ, організацій міста за травень та намічені плани на поточний місяць.